Майже тиждень. В Амурніжно-Дніпровському районному суді міста Дніпра відключили водопостачання. Керівництво суду зверталося на гарячу лінію Дніпровської міської ради, щоб найближчим часом вирішити проблему. Адже у сусідніх будинках вода є, і вони знаходяться на одній лінії. У відповідь у суді почули, що питання в обробці. Очікуйте. У той час, 5 днів тому, у КП «Дніпроводоканал» запевняли, що самі не знають причину, бо ремонтних робіт на відповідній лінії не проводили. Сьогодні ніхто не відключав, це точно. Відключення були 22 числа, але в списку суд не було там, це точно. Нам повідомили, що людина, яка відповідальна за цей об'єкт, на місці немає. І попросили зателефонувати зранку наступного дня, 27 липня. За долги не відключали даний об'єкт. Задовженості у них нету. Водоканал за долги не відключали. На Новоселовській производили ремонтні роботи по Новоселовській 5-10. Возможно, на некоторое время ограничивали услугу водоснабження. І в связи з цим у АНД суда возможно, забился фильтр грубой очистки. Они сейчас выясняют причину, по которой у них нет водоснабжения. Так, декілька днів співробітники Амурніжно-Дніпровського районного суду шукали причину зникнення води, та так і не знайшли. Станом на 30 липня води немає. Було встановлено про те, що причина ніяким чином не залежить від суду, оскільки система водопостачання, яка знаходиться в приміщенні суду, вона справна і проблем з нею ніяких нема. Звернувшись у черговий раз до КП «Дніпроводоканал», пояснивши всю ситуацію, там запевнили знову, що причини вони точної не знають. Заступник керівника апарату АНД суду наголошує, що ця ситуація стає критичною, адже у період карантинних обмежень потрібно проводити санітарну обробку всіх приміщень, а можливості немає. У зв'язку з цим працівники суду, а їх на даний час 35 осіб, вимушені справлятися з проблемою власними силами, а саме носити з собою вологі серветки та воду. Водоканал саме нашого району вони не можуть прокоментувати, тому що вони кажуть, що це відноситься до аварійної служби, яка обслуговує мережу водопостачання. Водоканал з свого боку зазначає про те, що обмежень немає, вода повинна надходити. У той час біля сусіднього будинку суду вирито яму та огороджено її. Звідки вона взялася та хто її вирив – невідомо. Ніхто з перехожих і гадки немає, та її встигли вже закидати пляшками з-під алкоголю. Що планують там робити комунальники – загадка для всіх. З чим пов'язана ця ситуація і що є причиною – невідомо. Але є припущення, що відключення водопостачання – не згода з певними рішеннями, прийнятими не на користь Дніпровської міської ради. Зокрема, рішення про заборону демонтажу законовстановлених рекламних конструкцій у місті.